я маю мати повне право отримати участь в українській політиці, включно виборів Верховної Ради. Колишній президент Грузії тепер може бути кандидатом на парламентських перегонах. Печерський райсуд Києва дозволив йому балотуватися і визнав, Саакашвілі жив в Україні 5 років поспіль законно. А про те, щоб повернути йому українського пашпорта, ще раніше розпорядився президент Зеленський. Ми оскаржували незаконно його видворення, ми оскаржували незаконний указ Порошенка про позбавлення громадянства, ми оскаржували незаконну заборону про в'їзд. Але чи з'явиться одіозне грузинське прізвище у списках бюлетенів, вирішить ЦВК до 25 червня. Чи озеленюються суди? Ви знаєте, тут є дві точки зору, і вони мають обидві можливості на правду. Це перше, те, що вони озеленюються. Друге, те, що суди не могли приймати законні рішення при старій владі, а тепер їм розв'язали руки. Ці парламентські перегони, схоже, будуть найгучнішими за часи незалежності. Мандату в народа хочуть просити ті, кого вважали вигнанцями. Тотальна українізація, да? От. Юго-Восток весь, як говориться, возмущен таким проектом закону. І на Западі то же саме Закарпаття. Голова адміністрації президента втікача Януковича Андрій Клюєв, за інформацією ЗМІ, висувається за 46-м округом на Донеччині від Ліберально-демократичної партії. Слід обирати тих, які будуть боротися з проросійським реваншем, зі справжніми проросійськими елементами, повинні займатися спеціальні служби. Чи не найбільше гучних особистостей веде за собою кум Путіна. Серед них – колишня мерка Слов'янська Неля Штепа, яку підозрюють у змові з терористами. Вже не промайнули повз ЦВК нардеп-утікач, газовий олігарх Онищенко, якого звинувачують в обкраданні держави на 1,5 мільярда гривень, і екс-регіонал Єфремов, якого підозрюють у фінансуванні сепаратизму. Цим двом Центрвиборчком заборонив наближатися до крісел під склепінням. Про долю інших кандидатів у депутати почуємо вже 25 червня.